сьогодні продовжуємо розповідь про міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові мости», що проходив у Вармінсько-Мазурському воєводстві Республіки Польща і організаторами якого виступили Рівненська обласна державна телерадіокомпанія та об'єднання українців із Вармії та Мазур. Нинішній такий фестиваль уже третій, і цього року він присвячений 65-літтю акції «Вісла», внаслідок якої на Мазурах опинилися десятки тисяч українців. Споконвіку в Україні жили поряд українці й поляки, росіяни і євреї та представники інших народів. Жили дружно, як добрі сусіди і щирі приятелі, аж поки не вмішувалася велика політика, здебільшого брудна. Таке й сталося після Другої світової війни біля отих примарних кордонів, прокладених під лінійку по карті високими керівниками, коли люди лягали спати громадянами однієї держави, а прокидалися вже громадянами іншої. Масове виселення українців із їх етнічних земель, котрі після переділу кордонів стали належати Польщі, і отримало назву «Акція Вісла». Робила це прокомуністична польська влада з благословіння або і за вказівкою радянської влади з Кремля. Цього року ми відзначаємо сумну, трагічну дату для українців, трагічну дату 65-річчя операції «Вісла». Внаслідку цієї операції переселено на північні і західні польські землі понад 150 тисяч українців. Найбільше з них трапило сюди, тобто 56 тисяч і ще кілька сотень саме на Вармію і Мазури. Це був 47-й рік, це був рік вже другий рік після війни, і це переселення, насильне переселення, було найбільшою переселенською акцією в Європі після Другої світової війни. Це було питання просто знищення українських слідів на півдні Польщі, яка дістала кордони після Другої світової війни. Там залишилося понад 300 церков, там забрали просвіти, читальні, кооперативи, все відібрано людям. Оце, що могли взяти, то що змістилося на воза. І тоді їх гнали на вокзали і везли сюди, ну, практично тижнями. Хоч ця відстань не дуже тут далека, бо ледве 600-700 кілометрів. По дорозі розшукували людей, які були активними в громадській роботі в своїх громадах. Вилучали і запроторювали до концтабору в Явожні. Він називався дуже гарно «Центральний табір праці». Хоч під час Другої світової війни це був філіал найстрашнішого табору смерті фашистського Аушвіц-Біркенау. В цей спосіб запроторено там понад 4 тисячі людей без вироків і без жодних на це основ, інших основ. 150 осіб померло від знущань, з голоду. Там були і малі діти, там, до речі, діти і родилися теж, є таких кілька випадків. Це добре, що ми тепер вже можемо принаймні про це говорити. Раніше навіть згадувати не можна було. Я не говорю вже про те, що національна символіка українська була заборонена ще в 80-х роках, щойно по 89-му році. Це почало функціонувати трішки краще. Територія Ольштинського воєводства – топ
прадавні польські землі, захоплені колись Тевтонським орденом. Кілька століть, 7 чи 8, їх називали Прусією. Після перемоги над фашизмом, після приходу туди радянських військ, німців стали виганяти на територію Німеччини, а їхні житла заселяли вигнанцями від східних кордонів – українцями, литовцями, білорусами, поляками. Старші люди пригадують, коли вони входили в спорожнілий дім, часто заставали там навіть ще гарячі каструлі. Звичайно, ми свідомі цього, що здаля від рідного краю, від рідних земель, що в ситуації, коли наша духовна батьківщина не дуже то дбає про своїх дітей, розсіяних по всьому світі, я вже деякі цифри наводив, поза межами України живе коло 20 мільйонів українців. З чого в Польщі коло 200 тисяч. А в цьому регіоні ми рахуємо, і влада з нами згоджується, коло 80 тисяч. На жаль, навіть перепис населення цього не показує, тому що в 2001 році при першому переписі до українства призналося тут 12 тисяч людей тільки. Просто півсторіччя такої страшної антиукраїнської пропаганди зробило своє, і сьогодні люди кажуть, а кому воно потрібно, що я буду признаватися, що я українець? Звичайно, асиміляція робить свою погану справу. Ми маємо клопоти зі знанням української мови. Говорять люди українською мовою, але це особливо старше покоління. Молодь, як правило, повсякденно розмовляє польською мовою. Це, звичайно, в багатьох випадках і вина батьків, які, що ми теж спостерігаємо, між собою ще розмовляють українською, а до дітей вже говорять польською. Якби бояться, щоб дитини не розпізнали на вулиці, хто вона. Молоде покоління поляків не робить з цього жодної трагедії. Їм не має значення, чи хтось з України, чи ні. Зрештою, на цій території практично автохтонного населення не залишилося. Можна порахувати, може, на кілька судосіпців, варм'яків і мазурів. Всі приїхали звідкись. То з Литви, то з Білорусі, то з України, то навіть є із Франції поляки, є. То це найбільш різноманітний національний регіон в Польщі, це є саме тут. Співпраця треба оцінювати з самоврядною владою, не є поганою, дослухаються до наших потреб, звичайно. Підростає четверте покоління переселенців акції «Вісла». Звісно, політика асиміляції зробила свою справу. До 80-х років минулого століття називати себе українцем тут було небажано. І хоч батьки вдома розмовляли з дітьми українською, за межами дому діти переходили на польську, котра поступово витісняла мову батьків. Ситуація змінилася тільки з розвитком демократії після 80-х. Що ми на сьогодні маємо? Отже, почну від церков. Є 23 греко-католицькі парафії і 11 православних. Греко-католицька церква працює з нашим об'єднанням, співпрацюємо. Вона працює тут на національній основі, чого, на жаль, не можу сказати про церкву православну. В греко-католицькій церкві без винятку є українці, православній більшість теж українців, але є і білоруси, росіяни, і православні поляки теж трапляються. Зрештою, в Ольщині, наприклад, службу Божу відправляє православний священник польського роду.
Після переселення довгих 10 років не дозволялося нічого українцям. Не можна було відкрити церкви, не можна було відкрити школу, не можна було проводити організованого життя. Щойно якийсь час після смерті батька народів прийшла певного роду відлига, і в 56-му році дозволили заснувати це Українське суспільно-культурне товариство. Сподіваючись, що нічого з цього не вийде, вийшло, в той час ми мали 86 пунктів навчання української мови. Протягом одного року було створено і коло 5 тисяч дітей навчалося української мови. І що дивує і зворушує, до України потяглося четверте покоління, яке її ніколи не бачило, а тільки чуло спогади дідусів та бабусь, вивезених звідти ще малими дітьми. Повези мене, тату, на Україну, де високі Карпати і широкі поля. Повези мене, тату, на свою батьківщину, бо я хочу побачити, яка твоя земля. Співають учні української школи польського містечка Бартошиці. Ця школа носить ім'я Лесі Українки, і навчання в ній ведеться українською мовою. Недавно вона відсвяткувала 21 рік свого існування. Всього в Бартошицях проживає 25 тисяч жителів. Українців, ну, говоримо, що багато. Можна говорити про 200 сімей. Але в нас багато також сімей змішаних подруж, які також стримують до українства. Сам факт, що в нашій школі також вчаться діти змішаних подруж, так? Не тільки суто українських. І ще таке, дитина закінчила українську школу. Так. Що їй далі робити? Це ж важко. Різні зацікавлення. Ми маємо юристів, випускників, ми маємо лікарів, ми маємо вчителів, ми маємо педагогів, ми маємо всі, скажімо, інженерів. Це вже залежно від здібності дитини. В кожному разі в нас майже всі діти після закінчення ліцею поступають на вищі навчальні заклади. Всі практично там одиниці, що може не мають такого бажання продовжувати далі навчання. І, ну, що цікаве, що багато нашої молоді студіює в Україні. Є випускники україністики, є факультетів, філософських факультетів і є дуже багато випускників медицини, львівської, тернопільської медицини. Українські школи в Польщі нині дуже підтримує польська держава. Влада розуміє, повернути втрачене досить непросто, це вимагає коштів. Тому один школяр польської школи за рік обходиться державі у 5 тисяч злотих, один школяр української – в 12 тисяч. Держава на ці витрати йде. Вона розуміє важливі знання української мови в Польщі, значення зближення Польщі та України. Держава навіть запрошує до таких шкіл вчителів з України, щоб ті грамотно викладали українською фізику, хімію, математику. Може тому авторитет української школи в Бартошицях, української гімназії в Горові Іловецькій, що неподалік, дуже високий. Тут дають міцні знання, більше 90% випускників стають студентами престижних вишів польських та українських. Тож багато батьків, навіть із польських родин, які не мають українських коренів, хочуть віддати своїх дітей саме до цих шкіл.
Внуки і правнуки переселених українців у першому класі теж часто не знають жодного українського слова. Далека вітчизна прадідів до них приходить уже тут. Я йду на Україну, але ще перед тим не був. Це будеш вперше? Так. Вже знаєш, де буде те саме? Ну, перед Києвом. Це буде Черкащина? Так. Якою ти собі уявляєш цю поїздку на Україну? Якою ти уявляєш центральну Україну? Ну, вже степів дуже буде. Що тобі твої батьки розповідали про Україну? Мої батьки ніколи не були на Україні. І то я буду перший раз з цією родиною. Багато жителів України, які побували в цій школі, лишали подарунки від батьківщини – дитячі книжки та диски з фільмами, сувеніри, а Рівненська обласна державна телерадіокомпанія подарувала маленьким співакам і танцюристам баян. Хочеться вірити, що цих дітей чекає тільки сонячний світ, і для них буде відкритою і Україна, і Польща, і вся Європа. Для людей старшого віку подорож в Україну – то і радість зустрічі з рідними, і біль утрат та спогади про пережите. Ну, переживаю страшно, бо так тяжко це сказати тепер, як ще так 40 літ не було. І переживаю те, що мама переживала. Казала мені, коли перед смертю Богдана маєш поїхати на Україну. Ну, і маю, я їду, хочу бути в катедрі Святого Юра. Може, коли поїду ще до Києва. Я перепрошую, що я так лічу рідні мову, але на щодень я говорю польською мовою. Ну, але я є українець. Українці в Польщі дуже багато роблять, щоб дух України в себе зберегти. Їх підтримує в цьому і польська держава. На жаль, не підтримує Україна. Це, мабуть, єдина держава в світі, котра нічого не хоче знати про своїх людей,
які живуть за її межами. Тож, мов подих свіжого вітру, для українців із Вармії та Мазур є гості з України, від яких можна почути рідну мову без акценту, розпитати про рідні місця. Отакий фестиваль, нечасті візити бізнесменів чи артистів – це єдині ниточки, що пов'язують із вітчизною батьків, котра для них є святою. І тому вони іноді не розуміють декого з нас. Як можемо ми не цінувати те, що маємо? Як можемо його не шанувати? Позиція наша відома від завжди. Ми є за те, щоб це українська мова була мовою держави. Я кажу, то вже парадокс, що депутати, які мають боронити і представляти інтереси України, вимагають другої державної мови. Це неправда, що вони хочуть зробити регіональними ці мови. Там в Конституції ясно записано і тут сумнівів немає. Я думаю, що дальша ескалація отих заходів може викликати непередбачені ситуації, бо в кінці обудяться люди, які стануть на захист цієї мови. А нам прикро і гидко іноді буває від цього, що в Україні є люди, які хочуть чужої мови, як мови державної. Я вже підкреслював теж не один раз. Мене в Польщі, як українця, ніхто не питав, чи я хочу знати польську мову. Я маю собачий обов'язок знати мову держави, в якій я живу. А те, що мені дозволено, чи нам, українцям, чи німцям, дозволено вивчити рідну мову, створили такі умови, ви були, ви бачили, то слава цій державі. І є в Польщі сили, які теж цього не хочуть. Але це невелика кількість тих людей. Українська мова в Польщі полякам не загрожує, а російська в Україні загрожує. Я маю багато друзів в Західній Європі і в інших країнах, які відразу по цьому, що почули, що в першому читанні прийняли цей закон, телефонують і кажуть, що то за хвора держава, що навіть допустили таке. І що тут довго говорити? А то вже світ сміється навіть і не з цього, а з голосування карточками. Нема в жодній нормальній державі такого голосування. Або це якась тоталітарна держава, або то тільки для людського ока певні речі роблять. Українських заробітчан навіть тут, в Східній Прусії, дуже багато. Нам важко сказати цифрами. Але я знаю, що майже в кожному господарстві, в кожному підприємстві вони є. Більшість з них працює нелегально, більшість з них працює в приватних хатах, домогосподарками, прибиральницями, опікунками дітей. Помимо цього, що відомо мені, зокрема через те, що я є перекладачем документів їхніх, що вони тут є, що їх багато, їх поза тим ніде не видно. Ні в церкві, ні на різного роду українських заходах. Їх немає. І парадоксально бувають такі ситуації, що людина, яка тут є місяць чи два, вже не хоче говорити навіть українською мовою, приносить документи і пробує калічити польською. Не знає польської, ще гірше, як українською, а все ж таки пробують. І це є дивна ситуація. Звичайно, є частина таких людей, що які за всяку ціну хочуть тут себе легалізувати. Мене це вражає, особливо справа молодих дівчат, які виходять заміж за дідусів, тільки тому, щоб мати змогу легально тут перебувати або швидко здобути громадянство. Повези мене, тату, на свою батьківщину.